Увага! Премія Ukraine Tourism Awards 2021. Онлайн-голосування оголошено відкритим. Близько тижня учасники з різних куточків країни подавали заявки на участь у 14 номінаціях. Отримано понад 200 заявок з всієї України. Наше місто Славутич бере участь у номінації «Місто мого серця». Давайте разом підтримаємо наше славне місто. Голосування відкрите до 15 грудня, включно. Адже в нас є багато причин, щоб саме Славутич став містом нашого серця. Для ідентифікації голосу вам потрібно пройти реєстрацію на сайті, далі у розділі «Номінація» знайти номінацію «Місто мого серця» та проголосувати за Славутич. Вдячні за ваші голоси. Вони важливі для нашого міста. Тож долучайте та запрошуйте до голосування і друзів, навіть з інших міст. Зверніть увагу на правила. У кожній номінації одна людина може обрати лише одного переможця. Визначення переможців відбудеться за принципом більшості голосів, сума яких складається з 50% онлайн-голосів та 50% голосів оргкомітету. Давайте разом підтримуємо місто мого серця – Славутич.